Що минає, був досить незвичний Уілл Сміт. Крісу року надавав по обличчю вогонь. Олімпійські запалили в Пекіні, але найголовніше відбулось в Україні. Друга армія світу, превентивний удар. ТРО Ірпіня, Джевелін, Беректар. Ми розкидані світом, але це тимчасово. Скоро всі неодмінно зустрінемось знову. Но в світі в цей час відбувалося різне. Кошенята, Джеймс Веб, про Стефанію пісня. Королева пішла, Ілон Маск показився. В світі крипто зима, а у нас ще кавиця. Десь там дивні дива, Елден Рінг, Дін Дракону. А у нас тут Бутерін і Кавун із Херсону. Десь поляки вночі упіймали бобра, ми впіймали свого, ну хіба не ура? Турба. Ясне, ясне, пані пошле, до Москви. До Москви. Що ви чудите, Слава Україні. Слава Україні! Давай, падай! Добрий день, everybody. А згадай, як супутник придбала країна, як у Львові чувак протикав Анджеліну. І вдень, і вночі у Фейсбуці срачі, і терпіти бавовну немає сечі. Я вообще не хочу уїжджати за Луці, не уїдеш, так каже Валерій Залурій. Поки десь там катарці ганяють футбол, наші кримському мосту сандалили гол. Ну а далі блекаут по всій Україні, манікюр в укриттях під червону калину. Неймовірний веб-саміт, що вразив усіх, а ще звісно патрон і фігасо печіх. Всіх на точно назавжди зміни цей рік, когось зробить сильнішим, а когось зіб'є сніг. Але поки ми сильні, вільні, єдині, Боже, як добре жить в Україні. Слава Україні!